В Івано-Франківському міському суді продовжили розгляд справи за ляпас. Сьогодні заслухали чотирьох свідків. Потерпілий, депутат міської ради Петро Гавриш, переконує, що не пам'ятає ні голови, ні секретаря громадських слухань. А те, що прийшов на слухання не свого округу, пояснює розпорядження міського голови. На підставі чого ви були відряджені до громадських слухань і чим ви керувались під час проведення громадських слухань? Оскільки ви не є депутатом за даними адреса. На підставі розпорядження міського голови про призначення цих громадських слухань, і про призначення робочої групи, і про призначення осіб, які беруть участь у робочій групі, яка розглядає ДПТ. Розглядає... В цьому розпорядженні було конкретно ваше прізвище? Так. Наступний свідок у справі – секретар тодішніх громадських слухань Оксана Червонецька, каже, що Петро Гавриш не мав права виступати, тому слова йому не давали. Громада вибрала на громадських слуханнях, так як представники не принесли собі ніяких паперів. Головуючим вибрали замкового, а секретаром – мене. Я вела ці громадські слухання, я записувала. Всім ми надали слово, було надано. Гавриша в цьому списку не було. Так як Гавриш вів себе неадекватно, постійно щось намагався, не знаю, що він там провокував громаду, і що він там представляв, чиї інтереси, я не можу сказати, явно не громада. Ще один зі свідків головування Олексія Замкового на громадських слуханнях каже, що Гавриш спровокував Замкового на ляпас. Він, коли він взяв Олексія мікрофон, рукою штовхнув Олексія. У відповідь Олексій наніс йому цього ляпаса злочасного. Получилася невеличка постасовка. В цей момент я забіг між ними, тому що ще була муніципальна варта. Вони також прийшли. І я кажу, хлопці, мені здається, що інцидент вичерпаний, далі його не треба продовжувати. Судове засідання для допиту наступних свідків призначили на 14-30-28 листопада. Вікторія Ковцун, Андрій Шостикевич, ТРК, Карпати.